Олег Ляшко, Радикальна партія. На превеликий жаль, до питань освіти, науки, культури рідко доходять в цьому залі руки. Як правило, ділять гроші, ділять повноваження, ділять владу. От зараз чергове будуть протягувати члена НКРЕКП для того, щоб на догоду президенту формувати тарифи і хазяйнувати на енергоринку. Зараз будуть приймати продовження особливого статусу для Донбасу. Закон, який не діє 2 роки, окупація не зникла нікуди, а нам розказують, давайте приймемо закон і буде відновлено суверенітет. Суверенітет над Донбасом буде відновлено за однієї умови, коли Україна буде сильна, коли армія буде сильна, коли економіка буде сильна. Питання освіти, науки – це ключове для розвитку країни. Тому ми вимагаємо від уряду відновити у бюджеті наступного року фінансування закладів професійно-технічної освіти. Як ми можемо розвивати економіку, коли немає державної політики підготовки трудових кадрів? Коли сьогодні шахтарі українські їдуть в сусідню Польщу, де зарплата 2 тисячі доларів, а в нашого шахтаря 17-20 тисяч гривень. Коли неможливо знайти токаря, слюсаря, механіка. В основному люди працюють пенсійного віку. Уряд, на жаль, не врахував нашу пропозицію, щоб термін навчання в ПТУ враховувався в трудовий стаж, який дає право на отримання пенсії. Державна політика стимулювання робітничих професій, навчання молоді. Хто йде у ПТУ навчається? Це переважно діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей. Не кожен може бути вчителем, лікарем, економістом чи юристом. Комусь треба цеглу класти, мурувати, будувати країну, а влада знищує своєю політикою систему професійно-технічної освіти і фактично позбавляє Україну майбутнього. Ми вимагаємо уваги до наших людей, до нашої країни, українцям роботу і достойну зарплату. Шановні колеги, я як головуюча все ж таки маю нагадати, що ми